Вони пливли Карпатським морем до порту Франківськ, щоб офіційно його відкрити. Загадкові жовті чоловічки пришвартували човни, тож мистецький корабель зовсім скоро вибухне різноманітними арт-подіями. Це порт Франківськ. Це порт Франківськ. Так що давайте ми поаплодуємо з відкриттям. Отак, якось, як ми могли. Я думаю, найцікавіше. Думаю, що цікавіше придумати важко. Фестиваль Порто-Франко триватиме 5 днів. На 9 мистецьких сценах портах відбудеться 89 подій. Театральних, музичних, літературних, танцювальних, візуальних та кінематографічних. Різні мистецькі жанри будуть представлені не лише гостями з України, а й з цілого світу. Ми заявляємо про те, що Івано-Франківськ – це він знаходиться на березі Карпатського моря, і він абсолютно відкритий для світу, такий собі порт Франківськ. Ця тема портова насправді може стати брендом міста не тільки для України, але й для світу. І ми би хотіли, щоб кожен франківчанин приватизував собі цей бренд, оскільки в Івано-Франківську це фестиваль номер один сучасного мистецтва. Це топ-фестиваль не тільки для Франківська, але й для України. Цього року по контенту, по тих артистах, хто до нас приїжджає, це такий дуже максимально великий прорив. Те, що в Україну приїжджають такі видатні митці з усього світу. Це буде максимально креативний фестиваль. Так, Палац Потоцьких перетвориться на справжній пляж. На вокзалі гратиме відомий піаніст Антон Берешевський. А у підвалі драмтеатру відбудеться неооп. Опера «Жах» «Гамлет». До Івано-Франківська приїдуть найкращі режисери України. Кульмінацією фестивалю стане головна сцена, де гратимуть зірки сучасної української музики – «Бумбокс», «Брати Гадюкіни», «Фамілія Перкалаба», «Козак Системс». Та не лише на дорослих розрахований цей арт-вибух. Тут буде комфортно навіть наймолодшим. Батькам з дітьми буде що робити на фестивалі, адже і на Палаці Потоцьких, і на Валах є гарна дитяча програма, якою опікувалася Олександра Коваль, і буде зайняти упродовж дня дітей чим. А також нічне життя на фестивалі також вирує. Іспанські та колумбійські діджеї будуть грати для нас всю ніч до 4-ї ранку на Палаці Потоцьких. Отже, приходьте, і ви точно не пошкодуєте. Вперше на фестивалі функціонуватиме лекторій, а офіційне відкриття Порто-Франко відбудеться вже в середу о 21:30. Організатори теж підготували щось цікавеньке. Наше шоу, яке ви побачите 14-го числа, в середу, до 21:30 на площі біля драмтеатру. Ми всіх запрошуємо, а саме шоу відбуватиметься і на даху, і на балконі, і внизу. Власне, це буде і символізувати те, що наш морський лайнер Карпатського моря вирушає в надзвичайно серйозну подорож, принаймні на цих декілька днів. Але це продовження великої подорожі, всесвітньої подорожі, найсильнішого в світі міста, регіону. Столиці найкращого регіону. Столиці найкращого регіону. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».